Лікарі чи не найперші, хто в групі ризику захворіти на коронавірус, адже постійно контактують з тими, хто має не лише підозру на COVID-19, а й безпосередньо хворіє. За спостереженнями, серед 72 випадків коронавірусу, які виявили минулої доби, 8 з них у медиків. Останніми днями у Луцьку значно побільшало коронавірусних хворих. Зокрема, COVID-19 підтвердили у фельдшера та фармацевта Центру екстреної медичної допомоги. Наразі їх лікують в обласній інфекційній лікарні. Створено комісію і проводиться розслідування професійного захворювання інфекційного. Так що результати будуть вже чітко відомі про те, де вони інфікувалися, тільки після проведення цього розслідування. До того, як вони захворіли, тобто вони потрапили в інфекційну лікарню, вони перебували на роботі в задовільному стані і скарг щодо підвищення температури тіла або ознак респіраторного захворювання не було. За словами Валентини Ревухи, фельдшер на зміні працювала 12 червня, а госпіталізували жінку 18-го. Наразі в центрі виклику швидких встановлюють коло контактних осіб інфікованих. Самі ж медики служби 103 найчастіше опиняються в зоні підвищеного ризику, бо люди не завжди чесно відповідають диспетчерам і буває, що до приїзду швидкої приховують симптоми коронавірусної інфекції. Медики це виявляють уже під час візиту. Вони ж не вибіжать з квартири і скажуть, я буду одягатися, а тоді до вас підійду. Звісно, вони не дають вже допомогу. Якщо нам повідомлення із лабораторного центру приходить, що там підтверджений ковід, то дійсно ми тоді приймаємо якісь міри, заходи. Втім, як кажуть в управлінні охорони здоров'я міськради, наразі серед працівників медичних комунальних закладів міста випадки COVID-19 поодинокі. Інфікованих медиків майже немає, а ті, хто хворіли раніше, вже одужали. На даний момент тільки є по центру номер один нашому, там захворіла санітарка, але вона джерело інфекції, в неї було рідня в сім'ї, зовсім інші ці, і вона не по робочих моментах захворіла, а в побуті, поза роботою. Випадки ж COVID-19, які наразі фіксують в обласному центрі, часті, але, так би мовити, розпорошені. Йдуть поодинокі випадки захворювання в різних зовсім соціальних сферах, в різних закладах і державних, і приватних. Частіше випадки серед пенсіонерів, непрацюючих, приватних підприємців, тобто різноманіття повністю. Випадки, коли медики підхоплюють коронавірус, не поодинокі і не завжди вони інфікуються саме від пацієнтів. Часто інфекцію підхоплюють і в побуті, поза роботою. Медики, особливо ті, які працюють на швидких, вкотре просять громадян не приховувати від них симптомів та чесно про них повідомляти під час викликів служб 103. Адже в інакшому випадку згодом на виклики просто буде нікому виїжджати. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.